Ковані теж і Валерія Клочка почуємо а, політичні експерти у нашій студії. Пане Валерію, як ви а, бачите, все ж таки, що це було з п'ять запитань. Це більше політична технологія. Чи дійсно а, треба було зріз думок, як то кажуть, хоча б а, у відсотках зрозуміти президентові? Чи взагалі ініціювати подібні законопроєкти Слухайте, а, у парламенті? Справа в тому, що результати ж фактично ніхто не рахував. Я вам це розказую. Не ну, з Ну так чомуся. Це я вже до Валентина. Потім запитаю, чому в? Арахамія, так очільник фракції, обіцяв оголосити, скільки ж проголосувало, так ми цю інформацію не знаємо. А може, ви знаєте, а ми не знаємо. Так, пане Валеріату. Справа в тому, що результати цього голосування, ну не опитування, загалом ніхто і не рахував, тому що там ті, хто стояли біля дільниць, вони приходили, як правило, в штаби слуг народу, і там ці ящики лежали, і документи лежали ці, ті там, хто там що підписував. А за великим рахунком, результатів ніяких не було, тому і, і результатів. Фактично ніхто не оголошував, а ціль була зовсім інша. Ціль була, щоб виборець прийшов на виборчі дільниці Зеленського і проголосував, тому що ну дійсно я звернення сказали, було місцеві вибори. Не а от те... чи дало? А чи це поштовх? Ну я думаю, що ні, тому що швидше ні, тому що явка була дуже низька по всіх. Категоріях політичних сил не можна відзначити, що тільки за слугу народу мало проголосувало, тому що якщо брати номінально, то лише 1,4 мільйона виборців підтримали слуг народу на минулих виборах, що дало їм можливість перемогти. Але за великим рахунком це не той результат, який могли б вони досягти в принципі. Але правильно теж пан Валентин зазначив, що все ж таки і щодо канавісу так було провальне голосування, але до нього так і не поверталося. То, в принципі, що із того, що було перераховано цих п'яти запитань. З вашої точки зору, реалізувалося і ні, і чи є ймовірність того, що знову буде ініційовано. В результату, раді. Ну, послухайте, я знову ж результату, послухайте, це опитування не ставило за ціль. Значить, реалізацію на практиці якихось там ідей, ну за великим рахунком, там було зовсім інше. Там щоб люди прийшли на вибори. Те, що ці закони ухвалювали, вони, можливо, не часто були пов'язані безпосередньо з цими питаннями. Збіг обставин швидше, як на мене. А загалом на реалізацію цих ми хоч раз чули, що на реалізацію опитування, яке ініціював президент, було ухвалено ті чи інший закон. Так співпадали ідеї. Тому я говорю, що це була технологія. Низка законопроектів вже були зареєстровані на час у парламенті. Що стосується, наприклад, змін до конституції і марихуани. про це ж президент Зеленський говорив ще на початку період президентської кампанії. Ці всі документи там були. Ну пане я казав, що а чобі не спитати про це, бо це люди обговорюють на кухнях.